Завдяки благодійному фонду «Фонд громад Три дня» громадській організації «Мистецька толока» вдалося організувати і втілити в життя кілька цікавих проєктів. Аби сьогодні, у переддень свята Святого Миколая, ми подарували дитячу книжечку, стрийську казку, яка називається «Мандаринка під ялинку». Події цієї казочки відбуваються саме у місті Стрию, і ми щиро надіємося, що дітки, які були змушені тікати з своїх домівок від війни і знайшли прихисток у нашому місті, будуть адаптовані, будуть ознайомлені з нашими традиціями, з нашою місцевістю, з нашими літераторами, з нашими митцями. Такі книжечки діти змогли отримати під час святкування свята Миколая, яке влаштувала для них Норвежська рада у справах біженців. Цікаві конкурси, ігри, забави, майстер-класи – це все, що так потрібно зараз дітям в такий складний час. Книжки казки і вір в диво.